науці не зрозуміло, з яких причин на вірус. Тому хлопці почали готуватися десь всередині червня. Власне, хлопці почали на наше замовлення готувати розкоп, плюс працювала експедиція заповідника Більськ, об'єкт періоду Київської Русі. Ми виявили тут не лише з Київської, а от і періоду Київської Русі. І, власне, от, в принципі, з липня вже почалися ці підготовчі роботи по благоустрою, по проведенню тендерів, бо це зараз надто підбір артистів, підбір програми. Наприклад, у нас є нова локація, це дуб Сковороди, і там сучасний Григорій Сковорода, дуб по легенді посаджений мандрівним філософом Сковородою.